Формадол – таблетки від головного болю. Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак. Просто зараз у нас на прямому зв'язку нас наш журналіст Андрій Люховець. Він із цікавою, неймовірно, темою про знаки на дорогах. Виявляється, що це найрозповсюдніше. Він ще готується, тому ми теж трохи вас підготуємо до того, про що йтиметься зараз. Андрій, розповість про знаки на дорогах. Виявляється, в кожній країні вони такі особливі. В Україні, як виявилось, ми наслідуємо... Так, не самі дорожні знаки, а саме шрифт, написи, який використовується в написах, назв населених пунктів, там зупинка якась і таке інше. Ну, тобто, коли там ти бачиш ось цей знак, наприклад, так ти розумієш, а це зі Штатів, так? Або ось цей, ти розумієш, що це десь там з Європи, так? І у нас, звісно, знайомий абсолютно всім з дитинства шрифт, який ми бачимо, але є нюанси, все ж не просто так. Цей шрифт, виявляється, так, розроблений ще за часів Радянського Союзу, так? І насправді є альтернатива, і головне – бажання, а ще головніше – перші кроки до наших питомо-українських дорожніх знаків. І шрифтів. Ну так. І шрифтів. Давайте все зараз дізнаємося в Андрія. Андрій, розповідай, що там зі знаками? По-перше, Іра, я голий, ну, в рамках розумного. Нарешті ця спека прийшла. Все для тебе, все для тебе. А по-друге, хочу сказати два слова про погоду, що та спека, яка анонсувалася декілька днів тому, вона нарешті робить оці от перші свідомі, впевнені кроки на територію України. І сьогодні лише західні регіони зустрінуть сьогоднішній день, і вони його, в принципі, продовжать з дощем, з зливами і скромними плюс 20. А нарешті території сьогодні плюс 25, плюс 27, а подекуди і до плюс 29 градусів. Тому майте на увазі, спека робить впевнені кроки. І на вихідні вже так синоптики проанонсували, що уся територія України буде суттєвим плюсом. А тепер перейдемо уже до тієї теми, яка знаходиться, в принципі, за моєю спиною. Це дорога, дорожні знаки, зупинки і написи на них. Зараз біля мене знаходиться Богдан Гдаль. Це дизайнер, який, в принципі, ще у 2020 році анонсував, запропонував і сказав: друзі, а чому ми використовуємо радянські, а подекуди навіть російські шрифти? Давайте наші українські робити. І от один із прикладів. Правильно, Богдане? Доброго ранку. Це суто розроблений український вами шрифт, який ви запропонували в 2020 році організувати. Але справа зупинилася і поки що стоїть на мертвому місці. Ну, насправді, навіть це маленьке досягнення, тому що до цього не було нічого оригінального. За інерцією з початку 90-х, з кінця 80-х використовувався російський шрифт «Іжиця». Він і далі, насправді, використовується на більшості магістралей і навіть на нових дорогах. Але тут, фактично, це єдина дорога Київ-Ориск, де вдалося творчо підійти і хоч щось змінити. Але, звісно, це можна масштабувати далі і рухатися, придумати щось нове. На оцій дорозі Бориспіль-Київ три зупинки, так? Ні, там десь 7-8. До 7 зупинок, де ось цей от новий шрифт був використаний, так, правильно? Так. Але оця Іжиця, російський шрифт, та, який був розроблений у 88-му році. Він використовується навіть на адміністрації, надпис «Адміністрація президента», якщо не помиляюся. Так. Я думаю, ми зараз покажемо фотографію. Чому ось ці от шрифти російські, радянські, вони так впевнено, конкретно зайшли в Україну, і чому от близько 30 років так нічого, ніяких змін не відбувалося? Просто на початку 90-х з'явився Windows, з'явився стандартний набір шрифтів, і їх зазвичай використовували люди, не думаючи, що насправді між ними є якась різниця. Вибір був невеликий, з'явилися перші зразки, вони були безкоштовні, їх викачували, крали, наприклад, як піратські шрифти, і просто використовували іноді навіть бездумно. І воно за інерцією рухалося і дійшло навіть до наших часів. Є думка, що навіть в Укравтодорі оці знаки стандартні, це Arial, стандартний, простий, один із перших шрифтів використовували, просто бездумно брали, тому що багато шрифтів, які були ще під час Радянського Союзу, вони просто не були оцифровані. І навіть якщо поїздити Україною, різні зупинки, це просто венегрет різноманітних шрифтів і написів. Насправді на знаках є радянський ГОСТ-1.
литовський шрифт був до цього часу. Нещодавно його вже замінили на український шрифт Андрія Костянтинова, який зараз є державним стандартом новим. Тобто, насправді, позитивне змінилося. Але на зупинках таких стандартів взагалі немає, вони ніяк не прописані. Але зупинки – це, по суті, може бути нашим брендом. Тому що ми знаємо зупинки з мозаїкою, зупинки різних форм, зупинки розписані. Тобто, зупинки, по суті, як в Англії, в Лондоні, телефонні, їхні оці, там, де по телефону говорити, так? Ми можемо зробити це український національний бренд. Так, можемо. Що для цього потрібно зробити? Потрібно, щоб були професіонали, ентузіасти, які вкладуть свої зусилля, організують процес, затвердять на рівні державних стандартів, розроблять архітектурні проекти і втілять пізніше це в матеріалі. Як ви розумієте, друзі, для того, щоб щось зробити, потрібно щось робити, як би це не банально звучало. І оці от перші кроки для того, щоб популяризувати українське, і коли ми кенселимо російську культуру, як на мене, просто треба більше створювати українського. І для цього є от кроки свідомі, впевнені, і ми їх з вами бачимо і про них розповідаємо. Андрію, слухай, ну насправді це, ну з одного боку можна сказати, ну до чого тут дорожні знаки зараз і таке інше, але це ідентифікація в тому числі, так? І тим більше, що зараз дуже багато вулиць, назв міст, населених пунктів, так? Вони переіменовуються, де радянізовуються, так? Декомунізуються і таке інше. Все одно міняти, так? І якщо міняти, то вже міняти на щось питомо своє, українське. Так, у нас люди люблять реагувати двома словами. Зрада. Так. Або не на часі. Не на часі. Так от, я вважаю, що багато чого, що зараз робиться, і дійсно на часі, і це треба робити. Я тобі так скажу, знаєш, не на часі, тому що це потрібно було робити 20-30 років тому ще. Тобто вчора, так? Ну, навіть не те, що вчора, поза вчора. Не зробили тоді, треба робити зараз, але треба на часі. Так, і тим більше, подивіться, і правда, дуже красивий. Ну, мені він дуже сподобався, так. Цей шрифт. Він такий прям... Ніби вишитий, і може стати частиною нашої національної ідентичності. Так. У п'ятницю. Львів, ти так само тепло обіймаєш при зустрічах. Граєш джаз, напиваєш смачною кавою. Війна зробила свою люту справу. Тепер на твоїх площах прощаються. Коли ти бачиш дітей і тата нема, я розумію, що та дитина має всередині. Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Чи це наш плюс, що ми такі різні? Що Харків різний від Львова, що Миколаїв різний від Житомира? У Львові ми знову говоримо про свій шанс. 400 років ми не мали такої підтримки, яку ми сьогодні маємо. Але моє найбільше враження – простір незламних – Unbroken. Ми прийняли рішення, що 7 поверхів мають бути реабілітаційними. Мосейчук плюс незламний Львів. Територія сили та поваги до героїв, які заради всіх не пошкодували частини себе. Воно до чого йде? До нашої перемоги. Мосейчук плюс. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.